Ви знаєте, в першу чергу така ситуація не тільки в цих регіонах, а уряд сьогодні відпрацьовує технологію громадської оборони і захисту громадян в масштабах цієї країни. Це дуже важливо. І в межах цих заходів, які оголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, відбувається повна ревізія системи гражданської оборони. Це стосується і тих проблем, які ми отримали в спадщину, коли у нас більшість бомбосховищ фактично не працюють, вони використовуються або як склади, або за іншим призначенням. І сьогодні відбувається повна їх ревізія. Це стосується і інших технологій оповіщення наших громадян. В першу чергу це стосується і заходів по боротьбі з терористичними проявами, з диверсійними такими працями, які пробують проводити в тих чи інших регіонах країни. І ви знаєте, у нас створені антитерористичні штаби сьогодні в кожній області, де працюють представники різних силових структур і достатньо серйозний результат. Це стосується не тільки зменшення кількості вибухів, я постачу, але це стосується і того, що затримуються тих, хто отримав завдання сіяти терор, сіяти страх, сіяти смерть на території країни. Ми посилили охорону об'єктів критичної інфраструктури. Ми працюємо шляхом посилення патрулювання, особливо в тих регіонах, які мають підвищену терористичну загрозу. І це патрулювання тільки працівниками міліції, але і бійцями Національної гвардії. Тобто заходи сьогодні відпрацьовані, і Кабінет міністрів сьогодні ставить завдання перед місцевими адміністраціями для того, щоб, знаєте, це не була теорія, а це сьогодні вже ми повинні бути готові. Готові до будь-якої провокації з боку ворога, який сьогодні все робить для того, щоб спробувати знищити незалежність нашої країни. Безумовно, ті задачі, які сьогодні ставляться керівництвом країни перед регіональними адміністраціями, перед відповідними структурами, це якраз не тільки виявити недоліки, а вирішити проблему. І ці недоліки треба прибирати. І, безумовно, просто сказати, що воно не готово, нас не цікавить статистика. Ми ставимо задачу, повинна бути країна готова до будь-яких проявів агресії. Спокій, впевненість, віра – це те, що нас об'єднує, єдність наша. І це є запорука нашої перемоги.